Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні ми з'ясуємо, як правильно вживати слово «являтися». Дуже часто «являтися» вживаємо у невластивому значенні. Наприклад, моя сестра являється студенткою першого курсу. Правильно було б сказати «моя сестра є студенткою першого курсу» або «моя сестра студентка першого курсу». Слово «являтися» в українській мові вживаємо, проте у значенні «приходити в думках», «поставати в уяві». Усім відомі рядки Івана Франка. «Чого являєшся мені у сні?» Вживання «являтися» замість «бути» помилкове. Воно поширилося в українській мові під впливом російської. Ненормативними для українського вжитку є речення «Він являється членом комісії». Правильно, він є членом комісії. Або «Вона являлася учасником конференції». Правильно, вона була учасником конференції. Будь ласка, запам'ятайте, в українській мові слово «являтися» вживаємо лише в значенні «приходити в думках», «поставати в уяві». І не забувайте, помилки робить кожна людина, проте виправляє лише мудра.